У 2023 році Hyundai показала свій перший спортивний електромобіль – Ioniq 5N. І це вийшло досить цікаво. Команда Hyundai N взяла електрокросовер і перетворила його на справжній гарячий хетчбек із шаленою динамікою, який не боїться дрифту, імітує перемикання передач і реально гріє шини на старті. Попри те, що ринок електромобілів трохи загальмував, Hyundai не збирається відступати і запускає другого спортсмена – Ioniq 6N. Новий Ioniq 6N приєднується до лінійки як флагманський спортивний електроседан. Якщо Porsche Taycan чи Lucid Air коштують понад $100 тисяч, то Ioniq 6N набагато більш доступна, але не менш азартна альтернатива. Під капотом знайома начинка від 5N, але переналаштована, і тепер вона працює з більш оптічним і стильним кузовом седана. Це додає не тільки естетики, а й кращу аеродинаміку, що завжди плюс для електрокара. Hyundai Ioniq 6N побудований на платформі eGMP, тієї ж, що лежить в основі кількох інших потужних моделей Hyundai та Kia, включаючи Ioniq 5N. Новий 6N отримав знайому силову установку – два електромотори із загальною потужністю 601 сила і крутним моментом 740 Нм. Як і в іншої моделі, тут також є кнопка N-Green Boost. Вона додає 10 секунд пікового прискорення, піднімаючи потужність до 641 сили та крутний момент до 770 Нм. З її допомогою новинка розганяється до сотні лише за 3,2 секунди, а максимальна швидкість досягає 257 км на годину. Хоча технічно показники потужності залишилися колишніми, в Hyundai зазначили, що оновили двигуни, поставили нові магніти, які дозволяють довше зберігати високий рівень потужності при їзді на трасі або в режимі інтенсивного драйву. Інженери також суттєво покращили шасі. Тепер тут нові електронно керовані амортизатори з функцією розпізнавання ходу підвіски. Вони автоматично підлаштовуються під дорожні умови та стиль водіння, тож їзда стає більш комфортною та точною. Оновлена геометрія підвіски разом із переналаштованим шасі допомагають максимально ефективно використовувати потужність і на звичайній дорозі, і на треку. Так само, як у 5N, у шістки з приставкою N є функція e-Shift. Вона імітує перемикання передач за допомогою підрульових перемикачів, що додає драйву і нагадує класичну спортивну машину. І ще, для більшої емоційності у зарядженого седана встановлена система Active Sound Plus, яка створює штучний звук двигуна внутрішнього згоряння. Це не просто розвага, адже багато водіїв саме по звуку краще відчувають, як машина рухається. Ще один цікавий момент. Система Ambient Light Shift змінює підсвічування в салоні в залежності від віртуальних точок перемикання передач, наче в комп'ютерній грі. Звичайно, є і оптимізатор Drift Optimizer, який допомагає контролювати, як поводиться машина в дріфті. Тут можна налаштувати початок дрифту, кут повороту та пробуксування коліс, щоб підлаштувати поведінку авто саме під свій рівень та стиль водіння. Все це доповнює N-Track Manager – зручний інструмент для водіїв, який допомагає краще зрозуміти свої результати на трасі. Ця інтелектуальна функція дозволяє користувачам створювати власні треки, відстежувати дані про швидкість та оцінювати ефективність за допомогою візуалізації автомобілів-привидів у режимі реального часу та детального аналізу часу кола. Гальмівна система складається з 4 поршневих супортів спереду з дисками діаметром 400 мм та однопоршневих ззаду на 360 мм, а колеса взуті у спеціально розроблені шини Pirelli P05 діаметром 20 дюймів та розміром 275/35, адаптовані спеціально до цієї моделі. Акумулятор у спортивної шістки запозичений також у 5N. Це 84 кіловатний блок, який вміє швидко заряджатися з 10 до 80% всього за 18 хвилин за допомогою 350 кіловатного зарядного пристрою. Запас ходу – близько 475 км за циклом WLTP.
Один із секретів витривалості на треку – нова система терморегуляції батареї, яка включає більший нагрівач охолоджувальної рідини. Завдяки цьому акумулятор не перегрівається навіть під час активного кермування, дозволяючи використовувати повний потенціал двигунів без зниження продуктивності. Ще цікавий момент. Система кондиціювання батареї дозволяє вибирати різні режими – Drag, Sprint та Endurance. Наприклад, у режимі Drag батарея нагрівається до 30-40 градусів, оптимально для різкого прискорення в один захід. А ось у режимі Endurance температура знижується до 10-20 градусів, щоб батарея могла працювати довше без перегріву. Такий підхід робить керування більш гнучким та адаптованим під різні ситуації на дорозі чи треку. Кузов седана має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,27, що покращує ефективність та динаміку. Дизайн підкреслюють агресивні бампери, темні передні фари та спортивні накладки на пороги. Зміни в порівнянні зі звичайною моделлю також включають значно збільшену передню решітку з активними жалюзі, новий передній сплітер і ширший кузов з арками, які були розширені на 30 мм з кожного боку спереду і ззаду. А ззаду є подовжений задній дифузор та велике заднє антикрило. Щодо габаритів новинки, довжина складає 4935 мм, ширина – 1940, висота – 1495 при колісній базі – 2965 мм. В цілому, Ioniq 6N став частиною великого оновлення всієї лінійки Ioniq 6, і це відчувається з першого погляду. Модель зберегла свою футуристичну форму, але тепер вона стала ще більш агресивною та спортивною. Оновлення торкнулися не лише зовнішнього вигляду, перероблено деталі інтер'єру, а також покращено технології. Інтер'єр Hyundai Ioniq 6N вдало поєднує спортивний стиль із впізнаваними елементами електричних моделей Hyundai. Тут є спортивні сидіння, які забезпечують хорошу підтримку при активній їзді, та фірмове спортивне кермо для зручного керування. Металеві педалі додають трохи агресії та підкреслюють характер автомобіля. Окремо варто відзначити значки та логотипи N, які грамотно вписані в інтер'єр. Вони створюють атмосферу приналежності до спортивного підрозділу Hyundai, але не виглядають нав'язливо. У спортивної шістки два 12- і 3-дюймові цифрові дисплеї поєднують панель приладів та інформаційно-розважальну систему в єдине ціле. При цьому використовується оновлене програмне забезпечення від Hyundai. Завдяки системі BlueLink ви можете легко підключатися до інтернету та смартфону через Apple CarPlay або Android Auto. Компанія поки що не розкриває ні ціни на Ioniq 6N, ні дату його початку продажів. Однак експерти припускають, що новинка вийде дешевшою за 5N та стартова вартість буде близько $60 тисяч. Попри всі свої переваги, майбутнє Ioniq 6N залишається трохи невизначеним, адже сегмент седанів поступово втрачає популярність на користь кросоверів. Для прикладу, у 2023 році в США було продано лише трохи більше 12 тисяч екземплярів Ioniq 6, тоді як бензиновий Tucson розійшовся тиражем у понад 200 тисяч. Втім, є й позитивні сигнали. Продажі більш бюджетної моделі Hyundai Sonata минулого року зросли на 43%. Можливо, спортивний Ioniq 6 з його трековим потенціалом також зможе знайти свою аудиторію і повторити цей успіх. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!